Ви як бачили, я дуже серед вас, я також один із вас. І дякую за підтримку, яку ми відчуваємо, вона дуже важлива. І насправді, незалежно від того, де ми знаходимося, наше серце з Україною, наше серце з нашими рідними в Україні. І кожен із нас має робити те, що він може, де він знаходиться, найкращим чином. І тому дуже раді бачити цю підтримку від українців, наших прекрасних дівчат, жінок, дітей. Ми бачимо тут протягом не одних вихідних. І правда за нами, ми переможемо. Дякую. І слава Україні! Героям слава! Завдяки вам всім, весь світ – це Україна сьогодні. І вам слава! Дякуємо! Дякуємо ще раз! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Дякую. У нас є дівчина, яка підготувала вірш. Давайте послухаємо ще раз, тому що там була погана акустика біля фонтану. Так, так, так. Заглядаюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса й на землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе вперли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Героям слава! Дякуємо ще раз. Дякую.